мені 16 років, я буду працювати кафе офіціантом, мені подобається школа. І мені дуже подобається тут працювати. Це робиться дуже візуально. Тобто це не розказується, що ми зараз накриємо стіл цією тарілкою, цим стаканом. Це все показується. Тобто я накрила стіл і потім вони те ж саме роблять знову. Моя задача полягає в тому, щоб ця робота реально робилася. І якщо вони десь загубилися, забули щось, їм підказати, допомогти. Буде подобатись, буде працювати, ні, буде виміняти, але потрібно працювати. Бо 16 років, одні поступають, навчаються, одні працюють, а ми і навчаємось, і працюємо разом, як то кажуть. Ключова місія – це показати, що особливі люди, які б вони не були, повинні мати повноцінне місце в суспільстві, повноцінне життя в цьому суспільстві. І для того, щоб це реалізувалося, потрібно об'єднати зусилля. Зусилля батьків, зусилля влади, зусилля бізнесу і зусилля просто небайдужих наших всіх громадян. Тобто кожен, хто прийде в це кафе і просто купить невеличкий смаколик, теж долучається фактично до цього проєкту.